Меморіальну скульптуру в пам'ять про полеглих захисників 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади встановили у парку «Центральний». Ми з побратимом лежали в госпіталі. Він ріже з дерева. Созвонилися, він вирізав на свою бригаду 95-ту десантну. І рішили зробити пам'ять погибшим воїнам і тут, у Мукачеві. Тож, ну що, на них тримається все. На них тримається навіть це сонце, що світить. Розумієте, на них все тримається, українське. І ми готові нести людям, доносити, щоб люди не забували за наших воїнів, за живих і мертвих, щоб молилися кожен день за них. І ніколи не забували, яку ціну було, взагалі, яку ціну зроблено спокійний життєвий такий кусок на цій Україні, на Западі. Скульптуру виготовив військовий з Івано-Франківщини Іван Халус. Чоловік каже, що це його друга робота в пам'ять про захисників. Першу створив у Житомирі для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. За основу взято сама ідея оплоту нашої державності, захисту, як стіни. Як бачите, там кирпічна кладка, цегляна кладка йде. І ангел, який зустрічає душу полеглого воїна, який поліг за незалежність України. Захищаючи, що не дає розвалитися цій стіні. Ну і з другої сторони шеврони, зверху шеврон 128-ї ОГШБ, а внизу це якраз, якщо я не помиляюсь, 115-го батальйону мотопіхота, той медвідь. Просто не хотілося, саме в такому ракурсі я його побачив. Сьогодні всім українцям важливо об'єднатися, аби пришвидшити перемогу України. Дякувати їм, хлопцям, які віддали там життя. І віддають далі. От заради них ми готові і збираємо на пушки, на дронову пушку, збираємо, щоб їм сухнути більше життя. Що би не робив, по-любому збирати кошти і в нас виготовляти, щоб чим більше їм зберегти їм життя. Всіх мукачівців та гостей міста запрошують у парк «Центральний», аби побачити скульптуру та вшанувати пам'ять загиблих героїв.